Доброго дня. Ми багатодітна родина, яка нещодавно виїхала з Херсонської області Новотроїцький район. Ми там ще в окупації. Прошу у вас допомоги для своїх діток. Для придбання канцтоварів для школи. У мене дві школьниці, ось одна і он друга. Одна йде в перший клас, друга йде в третій клас. Ми знімаємо орендовану квартиру зараз. Ну, проживаємо в орендованій квартирі. Нам дуже важко, коштів не вистачає. Ми єлі-єлі кінці з кінцями сводимо. Благаю вас про допомогу для своєї родини.